потом пойдем по Тайгатиру. Возьмемся. Виконуються планові ремонтні роботи по ремонту подавального трубопроводу по вулиці Московській. Це планові роботи будуть виконані на протязі 2 тижнів. Готуємося до гідрологічних випробувань. Це єдиний участок нашої теплової мережі, який залишився без гідрологічних випробувань. Готуємося для подальшого виконання тих планових земельних робіт, які будемо виконувати для сталого проходження опалювального сезону. На перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова роботи тривають і досі, адже після гідравлічних іспитів трубу прорвало. На конкретно взятому участку вони проводили гідравлічні іспити, і там прорвало. Вони тому зараз і все це виривають, проводять земельні роботи, шукають місця прориву і будуть їх ліквідувати. Закінчити роботи на перехресті мають до 15 червня. Планові перевірки Миколаївська ТЕЦ проводитиме на всіх об'єктах міста. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.